Скільки тему не мусоль, скільки не пояснюй, людям все рівно не зрозуміло, чому одні собаки вартують $500, інші 3000 гривень. Вони досі дійсно вважають, що це одна і та сама собака, різниці жодної, тільки ото за $500 то для лохів, а вони розумні, знайшли час, помоніторили OLX і знайшли таку саму собаку, але в 10 дешевше. А потім з'ясовується, що якщо ці люди далі хочуть якось розвивати свою собаку, йдуть на майданчик, йдуть з нею працювати, отут вилазить купа сюрпризів. А чому в неї гарне апортування, але якщо на неї натиснути, вона не працює? А чому ми вже півроку ходимо у соціум, а вона досі не соціалізується? А чому вона дуже сильно боїться вибухів і її не можна ніяк заспокоїти? А чому в неї там лапку полізло криво рости? А чому от після 4 років в неї вже з'явився артроз? І купа питань, як психологічних, так і фізичних. І вони не розуміють, вони думають, що їм так не пощастило. І зовсім не пов'язують це із тим, що вони просто спонсують розведенців. А розведенці раді старатися. Люди купують, люди економлять. Будемо далі в'язати, в'язати і в'язати. І навіть ті розведенці, які вже вміють прикриватися родоводами, влізли в клуби, їх теж дуже легко впізнати. В них там собаки в'яжуться кожну тічку. От я зараз дивлюся, там, наприклад, виводок, моніторю, хто, чий, моніторю, наприклад, ім'я матері. І дивлюся в матері зараз цуцики, в тому році цуцики, в позапрошлому році і в позапозапрошлому. Ну, тобто собака працює маткою, поповнює бюджет свого власника. Люди купують кожного року, радіють, а потім не розуміють, чому там дуже щось погане по здоров'ю, по якостям, по всьому іншому. Ще люблять казати, а нам не в розведення. Ой, любі мої, яке $500 і розведення взагалі? Це гарантія чистопородності вашого собаки. Це гарантія в тому, що в собаки будуть певні якості, певні задатки. Це зовсім ще далеко не про розведення. А ваш заводчик, який продає без документів, він для розведення собі собаку купував? Ні. А нащо він її розводить? І так от всім, не для розведення, а потім поповнюємо ряди безхатьків. Every night are we paradise seems so far away. Still I try to buy myself some time to get me to that place. All I want is you. Staying up till we want to. Tell you what, I bet that we could see it new. I wanna let you do, nothing to do. Let's throw all our worries away. I know that it takes two to get the truth. Tell me, baby, what do you say? 'Cause we were just friends, and now it's something far over. And I bet that we could find a way closer. Never wanted to put all of this in your head, but I can't say that we're only friends. But I can't say that we're only friends. I just want you